На стадіоні у зимній воді музика лунає із кожного закапелка. Ось тут до свого виходу на сцену готуються гості із Словаччини. Колектив «Стропковчан» до України приїхав вперше. Ми поважаємо свою історію, звичаї та культуру. Ще змалку нас батьки цьому вчили. І ми навіть досі вдома розмовляємо русинською мовою, яка перегукується із українською. Не лише словаки, а й серби, поляки, ну і, звісно, українці. Цього року на Лемківський фестиваль приїхали понад півсотні колективів. Панянки у яскравих горсетах, чоловіки у капелюхах та чугах. Бачте, хлопці, мамка нині лемки мешкають у цілому світі. Загалом їх понад 1,5 мільйона. Усе, що пов'язано із їхньою історією та звичаями, дбайливо зберігають. Пані Оксана лемківських пісень співає ще змалку. Без них, зізнається, предки не змогли б пережити тих бід, що випали на їхню долю. Чуєте, які чудові лемківські пісні, наскільки це талановитий народ. Можна назвати з десяток, не менше, пісень вальсових мелодій. Я вважаю, що вони нічим не гірші за вальси Штрауса. Ну а який лемківський фестиваль без запалення символічної ватри? Оген – то є символ любові. Гор святий, огне, гор, високо до неба, і єднай вшитких лемків в любові. Ідемо до танцю! Та славилися лемки не лише своєю музичною культурою, а й кухнею, тому на фестивалі вона теж представлена. На спеціальному майданчику можна не лише посмакувати лемківськими стравами, а й навчитися їх готувати. Лісові білі гриби, які ми попередньо замочили на 5-6 годин. Господиня Мар'яна сьогодні готуватиме справжню лемківську грибну юшку, вареники та домашню локшину. Усі рецепти, каже, їй переповіла ще бабуся. Переважно у них були страви рослинного походження, і основна цінність цих страв, вони були доволі такими дієтичними, тобто фігура в лемків була гарною. Проводять фестиваль у зимній воді уже вп'яте, і локацію обрали не випадково, кажуть організатори. Мета фестивалю – зберегти, примножити і плекати лемківські традиції, бо все-таки в нашому селі є майже 30% населення – це вихідці з Лемківщини. Забавлялись лемки цілі 2 дні, а вже наступного року, кажуть, тут очікують ще більше гостей, бо фестиваль стане всеукраїнським. Мар'яна Оленська, Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал НТА.